У червні 2017 року був проведений тендер на виконання реконструкції будівлі ЦНАП у Мукачеві. Тендер виграла львівська фірма підрядчик ТОВ «Шлях». Тендер був оголошений на суму біля 32 мільйонів гривень. Вже тоді ряд експертів заявляли, що сума є занадто завищеною, а у самому укладенні договору підозрювали ознаки корупції. Що дана фірма виграла тендер на 32 мільйона, а фактично її статутний фонд лише 20 тисяч гривень. Фірма не має оборотних коштів, не має ніяких активів, які б могли здійснювати ці ремонти, тому це викликало підозру. Переможцем тендеру на будування ЦНАПу стала львівська фірма «Шлях». Заявки на участь у тендері подавали дві фірми, обидві із-за меж Закарпаття. Група компаній «Енергомонтаж» зі Львова та ТОВ «Шлях» теж зі Львова. Різниця у пропозиціях – 40 тисяч гривень. Тож, можливо, доцільно говорити про те, що переможець був відомий заздалегідь, адже переможець ТОВ «Шлях» виконало не один тендер в Мукачеві. Завершити будівництво мали ще до кінця 2018 року. Проте, як бачимо, роботи тривають і надалі. Мною було направлено депутатські звернення у відділ комунального будівництва, капітального будівництва, щоб вони дали роз'яснення. І згідно їхніх слів, роботи завершені на 70%. Я запитував стосовно продовження дії договору, тому що за умовами, якщо фірма порушує термін виконання робіт, вона повинна сплатити неустройку у розмірі двойної відсоткової ставки НБУ. Буде шукатись нова фірма, яка буде дозавершувати вже дане будівництво на ті кошти, які залишились в бюджеті, передбачені на виконання цих робіт. Якщо договір вже розірваний, тоді доцільним буде питання, а хто ж працює на об'єкті зараз та звідки надходить фінансування? Було задано запитання міському голові, а якщо договір закінчується, то хто ж зараз здійснює роботу, тому що, як ми зараз бачимо, там і зараз хтось щось робить. На що ми так і не почули відповіді, сказали, що вони не знають, хто там робить, тому що фактично договір закінчився, гроші не оплачуються, тому Оскільки роботи щодо будівництва ЦНАПу поки що здійснені лише на 70%, то, відповідно, і кошти, передбачені на ремонтні роботи, використані не повністю. Чи мають підрядники повернути кошти або сплатити відшкодування за несвоєчасне виконання робіт? Про це йшлося і на черговій сесії міської ради. Це питання по ЦНАПу. Я не знаю, воно мало бути завершено в листопаді, по-моєму, у 2018 році. Які були прийняті підрядники, які не виконали свої задачі. Для того, щоб розірвати договір, якщо потрібно, будемо звертатися до суду і проводити тендер на залишок коштів, щоб завершити даний об'єкт цього року. Тому що ми самі бачимо, що виконання робіт йде дуже повільним темпом. Договір нами на даний момент не заключено, не підписано на продовження договору. Діючий договір закінчився в кінці 2018 року. Відповідно, зараз проводиться процедура листування. Тут є керівник відділу капітального будівництва, може сказати більш детально, якщо не цікаво. Мене інтересує, якщо ми розірвали договор, а чому роботи продовжуються? І з ким? Вони поки що продовжують ті роботи. Якщо договір розірвали, а хто йому оплачує? Ніхто нічого не оплачує, їм надіслано листи претензії щодо розірвання цих умов. Нагадаємо, укладання договору з підрядником обросло скандалами вже й минулого року. Далі архів за березень 2018 року. Чим дихає ця фірма? На жаль, нічим не дихає. Я ніяк не міг знайти офіційні дані, що це за фірма. Єдине, що можна відкрити, це договір, який був заключений з цією фірмою для проведення цієї реконструкції. І там тільки в одному випадку можна було подивитися, що це, хто директор і так далі. Їх чисельність, їх можливість на тому сайті нічого подивитися не можна. Мене дуже дивує, чому ця фірма при практично відсутності інформації за неї, немає ніякої прозорості, вона виграла цей тендер. Що цікаво, львівські фірми займаються і питаннями благоустрою, і освітленням. В одному з випусків ми розповідали про підприємця зі Львівщини, який освітлює ратушу та інші об'єкти в місті. Інші займаються будівництвом, благоустроєм та ремонтами. Невже в Мукачеві та на Закарпатті немає достойних фірм? Адже принаймні тоді б податки залишалися в області. Чи це ймовірна чергова схема системи відкатів? Стверджувати нічого не беремось. З неофіційних джерел нам стало відомо, що стосунок до підприємства, яке займається будівництвом ЦНАПу, ймовірним субпідрядником може стати один з колишніх львівських чиновників. Перелік засновників юридичної особи товариство з обмеженою відповідальністю «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг». Цейтлін Ігор Олександрович – 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, Залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Перелік засновників юридичної особи ТОВ «Шлях», яке виграло тендер на майже 33 мільйони на будівництво ЦНАПу Лукіна Валентина Григорівна, 100%. Адреса засновника – Львівська область, місто Львів, Залізничний район, вулиця Доробок, будинок 48, квартира 69. Адреса одна й та сама. Засновник Мукачівського будівельно-монтажного холдингу та товариства «Шлях» мешкають в одній квартирі. Неофіційні джерела припускають, що мати субпідряд на будівництво ЦНАПу може і компанія «Мукачівський будівельно-монтажний холдинг», засновником якого і є колишній чиновник Львівської ОДА. Тож коли чекати нового тендеру та чи довірять будівництво закарпатцям, або ж знову повернуться до старої львівської схеми, покаже час. Наразі йдеться про більше 30 мільйонів коштів платників Мукачева.